Нет, тоже темно тут, чуваки. О. Всем привет! Вы на канале Арсенал СССР. Покажись камеру. Это мой друг. Господи, да. Слышите, о, это мой друг. Владикс. И мы едем в Карпату. Зараз мы в Києві поїжджаємо. Ой, в Ізгір'я, точніше. Ми тут собі мультики дивимося жовтою подвійною лодку. Подвійною. Тільки, дивись, і ми їдемо. Думаємо, коли приїдемо, то... Всім привіт на каналі Акселесен. Всім їм. Ми в поїзді, о. Тут Даша, це Настя, вона гость наш. Тут Ліза, ой, господи. Не видно. Ліза, там немає часу включалку світу. Не видно. Ну що сказати, ми тут їдемо. Так, да. Включи фонарик, мені сюди посвітити, хочу зняти. Може, а то в мене дуже темно. Посвіти сюди, сюди, не допоможеш? Даша. Там. Там Даша. Даша, так включити фонарик, йо-моё. Буває. Тут у нас Wi-Fi, ми граємо. Вам нічого не вийде. От такий от у нас стіл. Так, дуже так. Будь ласка, включи фонарик. Давай я. Ось такий от у нас холодний стіл. Куча нямок. Ну, короче. Короче, всем пока. Господи, идем. Всем пока, вы на канале Арсі Гласна Всех. И Даша Шоу, это было мое первое видео в Карпатах. Пока!